Вітаю вас, черговий випуск програми «Психологія до вашої уваги». Сьогодні поговоримо про кризи. Вікові кризи – це коли ми вже від дівчинки переходимо до дівчини, від хлопчика переходимо до юнака. І, зокрема, мені здається, що кожен із нас цей етап запам'ятав надовго, тому що переходити – це завжди важко, це завжди щось нове. І сьогодні ми з вами поговоримо, в які ж етапи життя ви зіштовхуєтеся саме із кризами і як з ними впоратися. Доброго дня! Доброго дня! Вікові кризи – це одне явище, і також є кризи, які пов'язані із там втратою близької людини і тому подібне. Давайте, зокрема, розглянемо спочатку вікові, скільки є цих етапів, як з ними впоратися, дамо поради, можливо, навіть батькам, як своїх дітей підтримати, так, тому що у когось це більш так тихо, спокійно проходить, а хтось запам'ятає це на все життя. Тому давайте будемо розпочинати про цю тему. Кризи. Звичайно. Криза в перекладі з давньогрецької означає вихід. Це якийсь вихід, перехід. Тобто, в принципі, вона не передбачає чогось негативного, так? Uh-huh. Якесь нове рішення, яке приходить після того, як людина пройшла кризу. І криза пов'язана з тим, що є різні періоди в нашому житті. Змінюється ситуація, в якій ми живемо, та оточення, так звана соціальна ситуація розвитку. Змінюються люди, які навколо нас, змінюється наш емоційний стан, наші потреби, наші вміння і так далі. І от коли відбувається ця зміна, наступає якийсь такий певний кризовий період. Якщо говоримо про вікову психологію і про кризи в житті дітей, юнацтва, вони були якби найперші вивчені, тому що педагоги, психологи співпрацювали, шукали ось ці періоди, характеризували їх, що відбувається з людиною певний віковий період. А вже, допустимо, періодизація дорослого віку, вона трошки ну, менш, скажімо, така вивчена. Вона вивчається, але немає такої єдності, скажімо, та, як, допустимо, там десь в поділі в дитячому періоді. Ну, можемо почати розгляд із найменшого. Коли народжується дитинка, це криза новонародженості. Та? Тільки, навіть тоді ще є криза? Так, це є велика. До речі, є кризи великі і малі. Так от, криза новонародженості – це велика криза. Ого. Тому що дитинка народжується зовсім з іншого середовища, вона потрапляє в інше відкрите, та, переривається і прямий фізичний зв'язок з матір'ю. От, і, але тут дуже важливо емоційний зв'язок, тілесний і емоційний зв'язок з матір'ю в перші дні, місяці життя дитини. Щоб ця криза пройшла, ну, скажімо, конструктивно, якщо можемо так говорити. Так, що дитина задовільнені її потреби в їжі, теплі, ласті, емоційному контакті. То все це, скажімо так, розрулюється, якщо можна таким терміном. А далі криза одного року життя, коли дитина, ну, плюс-мінус, скажімо, на рік пішла, так? Вона вже не тільки на ручках мами, в тата, в близьких, вона може самостійно ходити. Але криза одного року – це є відноситься до малих криз. Вона, як правило, дуже так емоційно важко не проходить. А далі криза трьох років теж відноситься до криз важких. Це криза, як психологи кажуть, криза «я сам», та, «я хочу сам», коли дитина виокремлює себе світу, речей і інших людей, як я. І от з цього періоду починається формування особистості свого «я», хто я, та, що я можу. От, ну це, якщо так дуже-дуже поверхово дивитися, от, дуже коротенько. Як правило, діти в цей період, такі, які були покладисті, дуже лагідні, слухали маму і тата, можуть бути такими вередливими, проявляти негативізм, я хочу, я не хочу. Так? Це дуже важливо, щоб дитина зрозуміла, що вона хоче, що вона не хоче. Якщо її дуже в цей період пригнічувати, не давати можливості проявляти оце своє «я», яке виникло, ну, не раптом, скажімо, да, але починає формуватися. Ми знали, що це колись буде. Так, то вона може втратити ініціативу таку в житті. Угу. Так? От, і ніколи не знаєш, як воно буде, звичайно, розвиватися далі, але треба дати дитині можливість розібратися, хто вона, що вона хоче, що вона не хоче, рухатися далі. Наступна криза, знову ж таки, для вважається невеликою, малою кризою, це 6-7 років, коли дитина йде в школу. Там змінюється різко соціальна ситуація розвитку, так, із садочка чи сім'ї дитина йде в школу, в інший колектив, і представником суспільства і таким, скажімо, носієм цінностей, знань і так далі стає вчитель.
для дитини. І дитина може сказати вдома, що вчителька сказала так, значить буде так. То, що мама і тато, да, це вже не так важливо, як те, що сказала вчителька. До великих криз відноситься криза підліткового віку, плюс-мінус 13 років, такий складний перехідний період. І він перегукується десь з кризою, з тим, що відбувається в психіці людини в 3 роки, якби самовідкриття я. Так? І це йде якби другий такий момент самовідкриття, хто я, так? Хто я. Хлопчик, дівчинка, хто я? Достойна, недостойна людина, хто я? І так, що я можу? І так далі. Це дуже, дуже важливо. І тут таке почуття дорослості з'являється, що я доросла, але мені не можна то, що можна дорослим. І тут в кризі, що характерно, завжди якийсь певний конфлікт, що людина хоче, що вона може на цьому етапі. І, як правило, з кризи вихід, от як казав Еріксон, або прогрес, або в регрес, або вертає десь на попередню стадію ще допрацювати, що повинно відбутися, або рухається вперед, відкриваються нові можливості для розвитку особистості. Наступна криза – це так звана криза виліту з гнізда, 17-18 років, коли закінчується школа, навчання чи самостійна трудова діяльність, таке відкривається світ, та людина виходить уже десь із сім'ї в самостійне життя. І тут важливо, щоб відбувся цей процес сепарації з батьками. Це не завжди легко, але це потрібно, тому що це для особистості дуже важливо, та, для самостійного шляху. Для цього періоду юнацького взагалі важливе це встановлення своєї ідентичності, знову ж таки, що це починається підлітковий вік пошуки, і воно би, в принципі, в цей період мало розвиватися і встановитися. І тільки, оскільки далі вже йде період молодості, зрілості, старіння і так далі, і кризи десь між цими переходами так само, то для зрілих стосунків, це стосується і особистих, і робочих стосунків, дуже важливо, щоб людина була, якби її ідентичність встановлена для неї, хто вона. Тому що якщо цього не відбувається, то, власне, це призводить до різних конфліктів і наступних криз і так далі. От. І вважається, що криза середини життя так, теж є дуже важливою, це десь в районі 35-40 років. Вперше про це заговорив Юнг, Карл Густав Юнг. Ось, і він описував дорослий період, і він вважав, до цього віку є перший період життя, молодості, з своїми певними цінностями, з певною метою, якби закріпитися в житті, да, зробити кар'єру, створити сім'ю, ось таким рухатися вверх, так? А в цей період починаються якісь такі сумніви, чи правильно я живу, чи я відповідаю тому, про що я мріяв у дитинстві. Дуже часто це такий переломний момент до наступного свого періоду життя. Тут є такі цікаві моменти для чоловіків, для жінок. Дуже чоловіки десь, скажімо, агресивніше до цього періоду, а далі вони можуть стати м'якші, більш покладисті, більше цінити дружбу, любов, стосунки. Так? А жінки, навпаки, могли бути до цього періоду більш жіночні, більш такі, ну, що виконують там свої якісь сімейні функції, і знову ж таки служать сім'ї і так далі, а з цього періоду вони можуть шукати для якісь себе. Для себе в плані такому духовному, для так. себе як особистості. Так? Я, допустимо, виконала таку якусь свою функцію сімейно-материнську, а що ж я хотіла, що, для чого я насправді живу? От ця криза середини життя, тому вона є досить складна і може бути, якщо людина не боїться зустрітися з собою справжньо, та, з тим, з чим вона нехтувала до цього часу, відповідаючи десь вимогам, які ставить до неї суспільство, що ти маєш робити в цей період свого життя, от, то для неї відкриваються нові можливості, відкривається розвиток і відкривається з тими ж людьми, з ким вона поруч, та, але нові можливості, нова я. І жінки можуть ставати більш такими, ну, скажімо, напористими і незалежними, а чоловіки навпаки. Це за Юнгом, я вказую автора, це
Я кажу, це не я придумала. Так. Ось так воно є, якщо комусь цікаво, якщо хтось аналізує десь своє життя, то можна принаймні звернутися до цього джерела і поцікавитися, що ж там зі мною відбувається в цей період. І це дійсно, я пригадую і багато серіалів, фільмів, коли ось в таку нібито кризу середнього віку, і чоловіки, і жінки починали займатися якимось такими хобі, на які не було часу все життя. Так. Вони дійсно відкривали себе по-новому. Тобто цей етап дуже важливий. Знайома підтримка. Вам ситуація, так? Так. Ну, просто я за цим спостерігаю, знаєте, так, у фільмах. І це здається куметним, нібито. Що ось, вирішив, там, ніколи не хотів танцями займатися або не хотіла, і знову пішли. Ми дивимося і з цього сміємося, але розуміємо, що, можливо, дійсно саме настав час для того, що не вдалося зробити. Так, настає такий період, здається, людина ніби все, щось досягла, так? Живи собі, радуйся, які ще пошуки, що ти ще хочеш, так? А виявляється, що не так, так працює психіка, так працює наше его, так? Десь розвивається до цього періоду за одними законами, а далі починаються пошуки чогось іншого, і це нормально. Дуже добре, якщо в партнерських стосунках люди розуміють, що відбувається, так? А не думають, чому раптом стало не так, чому так. І якщо підтримують один одного в цьому, і це дає шанс, до речі, утримувати саме ці стосунки, не шукати нових, в яких би тебе зрозуміли, що ти там хочеш в житті іще. Так? Ти ніби все маєш, так, що пристойно мати в цьому віці. От. Чому раптом міняються інтереси і так далі. Часом навіть в бізнесі дружина, якщо говоримо про пару, десь про сім'ю, може взяти на себе керування бізнесом в цей період. А чоловік може читати якісь книги філософські тим часом. Важливо просто розуміти і підтримувати. А якщо повернемося у підлітковий вік, це, напевно, такий найгарячіший період. І мені дуже шкода в цей період батьків. Тому давайте трошечки їм допоможемо, як підтримати дитину, як зрозуміти, що їй важко, як її, можливо, направити, чи краще взагалі не чіпати, і вона має сама зрозуміти, що з нею відбувається і що вона хоче. Тут можна насправді поспівчувати батькам, але всі проходять через цей період і якимось чином вирішують в кінці кінців свої проблеми. Тут треба розуміти, що тут і фізичний розвиток, та тут і фізична, якась фізіологічна криза відбувається, тому що гормональні зміни, зміни в розвитку, в рості самого організму. І не завжди підліток з цим справляється. Це є важкий, це болючий такий період життя. От, ну, тим не менше, всі ми його пройшли, всі дорослі люди його пройшли, і життя продовжується після цього. Але в той період, можливо, здається, що це не так. Дитина, назвемо дитина, хоча підлітки ображаються, що вони діти, тому що вони думають, що вони вже дорослі, так? І вони хочуть жити по цим дорослим законам, для яких вони, цей період для них настав, а їм забороняється, так? Не можна ще водити машину, не можна приймати алкоголь, так? Його взагалі не бажано приймати, але підлітки вирішують цю проблему, та шукають все рівно такі гострі якісь відчуття, якісь є ризики, відчувають задоволення від ризикованих видів спорту чи занять. Так? Ми бачимо, ганяють підлітки на цих скейтбордах, підкажуть мені, на велосипедах, якщо десь можуть брати машину в батьків і так далі. Тобто є такі порушення якихось, скажімо, прийнятих правил, хочуть ізолювати, закриваються в своїй кімнаті. Так? Якщо не мають окремої кімнати, не вдягнуть навушники і не хочуть нікого чути. Ось. Тобто є такі різні способи ізоляції. Так? Тому що вони знову ж таки вирішують це питання, хто я, так? Для чого я. Дуже загострюються відчуття, емоції в цей період. І якщо дитина така дуже, дуже емоційна, то її може кидати там, скажімо, емоції є полярні, да, амбівалентні цих властивості. Може від радості до суму швидкі переходи, якісь акцентуації, якщо характерні для дітей, в цей період можуть загострюватися. То складно. Як же ж бути батькам? Ну, батькам треба пригадати, що вони також були в такому віці, їм також було складно. І саме таким насиллям тут важко навести порядок. Але намагатися зрозуміти дитину і почути її, і бути поруч. І якимось чином дати зрозуміти, що проблеми, які вирішує їх дитина, вона може допомогти їй вирішити, і щоб дитина це розуміла. Тому що є якась конфліктна ситуація в школі, конфліктна ситуація з друзями. Підлітки не завжди про це розповідають батькам. Так,
Вони можуть розказати подругам, друзям, поділитися десь в мережі друзями, з ким вони в своїх групах. Так? Угу. Підлітки мають таку здатність групуватися, якась група є, це не обов'язково клас, це якась референтна група, де розділяється інтерес, де його приймають таким, як він є. Як правило, теж паде самооцінка, там трошки диспропорційний такий розвиток тіла, там можуть бути довші руки, коротші ноги, щось там з талією, щось там з іншими частинами тіла. І дитина переживає, так? Ну, з часом все якби гармонізується, але коли це буде все? Їм здається, що це буде дуже довго, через 2-3 роки, а проблема існує сьогодні. І от якщо батьки це відчували і якось тримали такий баланс, і не втручатися дуже глибоко, так, в особисте життя, і в той же час завжди оцю руку допомоги тримати, що не можуть тобі допомогти в якійсь ситуації. Угу. Довіра, наскільки це можливо. Так? А якщо вже говорити про той вік, коли ми йдемо нібито із, як ви сказали, батьківського гнізда, то, наприклад, ось в одній з наших програм «Урок для вчителя» ми говорили про освіту. І щось у нас ми одразу після школи йдемо кудись вступати і вже знаходимо себе, ну, мусимо знайти себе, опанувати якусь професію, то за кордоном нормальна практика навіть взяти перерву в такий час, щоб знову ж таки вивчити себе і зрозуміти, що ти хочеш. То як ви гадаєте, чи це правильно було б, щоб в такий період людина більше приділила уваги вивченню себе, чи може вона вже робити такі якісь висновки? Бачите, тут теж залежить від того, як прийнято, яка культура, скажімо, в тій чи іншій країні. По фільмах американських ми бачимо, та, після школи вони можуть подорожувати, десь щось шукати себе так далі. Зараз багато випускників шкіл також приймають таке рішення подумати. Угу. Але є такі, ну, якби реалії життя, це ж ЗНО, та, і свіжіші знання, щоб здати його зразу так, після школи, якщо ти. Добре, хто визначився? Діти, які визначили, що вони хочуть, чим займати. Є, хто не визначився, роблять такий десь випадковий вибір. Та, щоб вчитись, було прийнято мати вищу освіту. І це, ну, дає більше можливостей десь влаштуватися на роботу за вимогами і так далі. І, звичайно, є такі ситуації, коли цінується професіоналізм незалежно від того, ти маєш диплом чи не маєш. Але в більшості, як ми розуміємо, в нас принаймні, так, прийнято брати на роботу за дипломом, та, за кваліфікацією, за спеціальністю. Угу. От, а вже потім дивитися, чи відповідається людина тому, що там написано, чи можливо, вона має всі ті здібності, має всі ті навички, компетентності, які потрібні для даного виду роботи, але вона не має диплома, атестати, сертифікати і так далі. Зараз є багато можливостей. Можна навчатися протягом роботи, можна вчитися заочно, дистанційно. Є вибір великий. Є. Зараз це, в принципі, так і буде розвиватися. Що спочатку ти будеш десь визначатися, що ти хочеш, а вже далі, по мірі того, які компетентності тобі потрібно, ти десь будеш шукати, чи це якісь курси, онлайн-курси, чи це університет, чи це коледж, який дає тобі оці компетентності, які потрібні. Ну, традиційно в нас так склалося, що ми зразу після школи поступаємо. І добре, якщо воно співпало з твоїм інтересом і воно тобі склалося в житті. Часто буває людина, от, власне, особливо в кризовому такому періоді життя, вона може змінювати фах, а може свої хобі перетворити в свою професію. Звичайно, що ми пізнаємо себе протягом всього життя. Можемо змінити. Звичайно, є професії, в яких, допустимо, той же лікар, та, це не можна туди-сюди, ти або удосконалюєшся в цьому, або ти не працюєш в цій сфері. Багато інших є таких професій, які потребують багато часу для того, щоб ти набув професійних навичок, щоб ти був професіонал. Звичайно, тому профорієнтація якась в школі, та, знайомство з професіями, десь хобі, що я люблю робити. Так? Тут багато факторів впливає. Ну, десь, скажу, десь в якихось країнах прийнято так, нас інакше. Але кожен має право робити свій вибір. Є якісь компроміси, на які можна йти. Завжди можна знайти вихід ситуації. Ми говорили про те, що криза – це обов'язково або прогрес, або регрес. Що робити, щоб вдало вийти з цієї кризи і все ж таки прогресувати, щоб не зробити крок назад?
Що робити? Десь прислухатися до себе, що важливо. І тут важливо зробити правильний вибір, що ти вибираєш. Чи ти залишаєшся якось в тому, що було раніше, як тобі щось не подобається. Ну, нехай не подобається робота, ну, допустимо. Так? Ось, до цього часу подобалося. Можливо, тут різні варіанти. Є таке поняття, як вигорання, десь людина працює, не має достатньо компенсації за цю роботу, матеріальної, моральної і так далі. Втомилася, да? Десь неправильно організувала свій робочий день, робочий графік і так далі. Є різні, є матеріальні ситуації, ми ж не можемо від цього дистанціюватися. Я буду робити все, що хочу, ну, просто безкоштовно. Да? Є такий жарт, що ніхто не хоче дати мені гроші просто так. Да? Ну, що ж це таке? Тобто є якісь реальні речі, що ти маєш заробляти собі на життя. От, наскільки це співпадає з тим, що тобі подобається робити? От, ти можеш працювати, можеш мати свій вільний час, свої хобі, яким займається, і вони можуть співіснувати. Так? Ти можеш собі обрати коло, з ким ти спілкуєшся, і це тобі подобається. От, ніхто не позбавляє тебе вибору. Але ну, все рівно тяжко, все рівно, допустимо, людина зробила вибір, і настрою немає в неї, і все рівно якесь внутрішньо, це називає внутрішньо особистісний конфлікт між тим, що я хочу, що я можу, хто я є і так далі. Ось тут, або ви якось розбираєтесь самі, або є якась така мудра людина в вашому житті, яка вам підказала, що робити. Або ви тоді десь звертаєтеся, ну, кожен в свою сторону, там, до психолога, якесь самовизначення, яка в мене ціль, що я хочу і так далі. Ці речі вирішуються, власне, от якраз в кризовому періоді, при переході між одної якоїсь стадії розвитку до іншої. Щоб відбувся. І не боятися, якщо щось пов'язане з якимись такими втратами, ну не говоримо про базові якісь здоров'я, життя і так далі, чи дуже близьких людей, але не боятися рухатися вперед, десь за своєю інтуїцією іти, що це мені добре. Ну, таких, звичайно, порад прямих я б не рискнула давати, допустимо, да? Тому що це кожен має вирішити для себе. В когось може життя пройти прекрасно, якщо, навіть я так думаю, що якщо б людина десь і не мала такої потреби звертатися до психолога і все в неї гаразд, і чудово, повезло їй. Ось, нічого не турбує, все складається, все чудово, і хай так буде. Але якщо є проблема, шукати, як її вирішувати. Так? Якщо десь проблема в квартирі, що це протікає стеля, ви ж її вирішуєте, цю проблему. Косметичним способом, кардинальним способом, якимось. От так же і з собою. Шукати вихід. Воно завжди веде. Якщо ви шукаєте вихід, якщо ви щось робите, якщо ви розвиваєтеся, це прогрес в будь-якому випадку. Залежить, звичайно, від того, в якому віці ця людина. Якщо вже є якийсь свій досвід життя, де свій унікальний, тому що кожна людина є індивідуальністю, кожна людина є унікальна, і цей унікальний досвід свій переосмислити. І воно вам підкаже, що ви маєте робити далі. Дякую вам дуже гарно за розмову. Обов'язково у наступних випусках ще поговоримо про кризи, які раптово трапляються у нас у житті, тому що це також дуже цікава тема. А на сьогодні я буду прощатися із вами. Дякую, пані Ірино, і вам дякую за увагу.